так вышли все наши дети. Програму 13-го туру відкривають у нас чорноморець Ворскла. Принципове протистояння всім відомо, як ми грали раніше з Ворсклою, але це минуле, теперішнє важливе. Важливе і три очка, які, сподіваюся, сьогодні ми візьмемо. Перспективну атаку вибігав Іван Петряк після подачі стандарту біля воріт Артура Рудька, але, на жаль, не вийшло. А так, на 33-й хвилині могли і створити небезпеку біля воріт Ісенка. Денис Єнаков, добрий вечір. Ось і він приклався. Ще трохи і в площину м'яч обов'язково влучить. На другий тайм ми виходимо за рахунку 0-0. Наприкінці першого тайму Чорноморець дещо активізувався завдяки не в останню чергу крилам своєї атаки Івана Петріку та Денису Янакову, але поки що без потрібного загострення нам. І знову у нас момент авторства Янакова і Петряка. Трохи не пощастило Івану в завершальній стадії. Добре, що офсайд, бо якби легітимно Денис Янаков не забив, оце був би номер. Ще одна подача з кутового, можна бити з льоту, але ось такий удар через себе, Метушня, Індукве забиває за Полтавську Ворсклу, затовкли таки вони цей м'яч у ворота Чорноморця. За 12 хвилин до кінця матчу Чорноморець пропускає розіграш кутового, що там було, не скажу вам, але 0-1.
дуже мало часу відігратися. Одразу побігли одесити і Данило Удот, і Кайо Гомес, майже крайні форварди. Потрібно забивати, відіграватися. Ярослав Кісіль знайшов Кирила Попова. Бери й забивай. Ні, не забив. Чорноморець знову поступається в Орсклі. Я не знаю, що тут говорити. П'ята поразка поспіль. Саме вирішуйте, чи заслуговували моряки на нуль очок в цій грі. Закінчуємо перше коло матчами проти Динамо та Олександрії. Єдині дві команди, які ще не поступалися.